Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Три роки розслідування винних у вбивстві нетішинської журналістки Ольги Мороз досі не знайшли. Власна пекарня для громади у Наркевичах Волочиського району буде свій виробник хліба. Конкурс юних техніків. Школярі з усієї області змагалися в моделюванні. Нині виповнюється три роки, як поліція шукає вбивцю головного редактора нетішинського вісника Ольги Мороз. У головному управлінні Нацполіції області кажуть, це одне з найскладніших розслідувань. Правоохоронці схиляються до версії вбивства на побутовому ґрунті. Родичі ж вбачають причину у професійній діяльності журналістки. Більше знає Світлана Русіна. Може, перестанемо плакати? Не будемо топити її в сльозах. Ганна Мороз називає молодшу на 18 років сестру майже донькою. Саме жінка знайшла головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз мертвою у власній квартирі 15 березня 2015 року. За висновками судмедекспертизи, журналістку вдарили тупим предметом по голові. Три роки Ганна чекає, коли назвуть вбивцю. Зі слідчими зустрічається двічі на місяць та вважає, винуватця могли заарештувати за гарячими слідами. То вони тепер кажуть, що могли б її ще тоді, там, хоч на пару суток закрити, тоді вже. А тоді мені той слідчий казав, що не мають права, і все. А тепер вже ту людину все шукають докази, тож треба все довести. До версії вбивства з корисливих мотивів та через професійну діяльність скептично ставляться колеги загиблої журналістки. Нинішній головний редактор газети «Нетішинський вісник» Галина Косік розповідає, Ольга Мороз не вважалася заможною, а викрадений у неї ноутбук та прикраси вважає спробою відвернути увагу від іншого мотиву. І ті речі там, що пропали, золоті речі, то мені здається, що це просто було, щоб якимось чином, як кажуть, сліди замести. Ми переглянули вже всі матеріали, які за 2-3 роки, і на вимогу правоохоронців, і самі сіли задались такою ціллю, розумієте, перегорнули. І виборів, як таких тоді не було, щоб ми не натрапили і не чули, щоб десь з професійної точки зору, щоб це було пов'язано з професійною діяльністю. Розслідування вбивства Ольги Мороз в обласному управлінні Нацполіції називають найскладнішим з-поміж інших. За словами речниці відомства Інни Глеги, наразі схиляються до версії вбивства на побутовому ґрунті. Опитано 850 можливих свідків, в тому числі майже 50 водіїв таксі, які взагалі цієї ночі, але, на жаль, здобути доказову базу, яка могла б допомогти затриманню злочинця, ще не вдалося. Призначено і проведено 47 експертиз. У правоохоронців є фоторобот особи, ймовірно, причетної до скоєння злочину. Сестра ж загиблої журналістки зізнається, людей з такою зовнішністю серед знайомих Ольги Мороз не знає. Та всі три роки вважає, сестру вбили через її принциповість у роботі. Вона писала все, що треба, що бачила, тим більше, що вона і закони знала, вона їх не порушувала. Вона завжди піднімала питання, такі гострі питання. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Завтра у Ярмолинцях попрощаються з 21-річним військовим Ігорем Хованцем. Нагадаю, він загинув у ніч проти вівторка на полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині. Там загорівся намет, де перебували 15 військових. Семеро з них отримали опіки різного ступеня. Ігор Хованець, який останнім вибігав із бліндажа, загинув. Прощатимуться з військовим 16 березня у Ярмолинцях о 12-й годині на вулиці Спортивній, 33, де він жив. Комунальну пекарню відкрили сьогодні у Наркевицькій об'єднаній тергромаді Волочиського району. У ній випікатимуть хлібобулочні вироби для місцевих шкіл і дитсадків. А жителям громади хліб продаватимуть за нижчою, аніж в області, ціною – 8 гривень за буханець. Облаштували пекарню у приміщенні колишньої школи коштом Європейського Союзу у рамках програми «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Більше знає Ірина Аріон. У приміщенні колишньої школи в Наркевичах, котре 5 років стояло пусткою, запрацювала комунальна пекарня. 350 тисяч гривень гранту Європейського Союзу та стільки ж з місцевого бюджету громада використала на закупівлю обладнання. Кошти на ремонт приміщення виділив державний бюджет. Державні кошти, які були виділені на розвиток інфраструктури, 250 тисяч на ремонт цього приміщення. Ми його зробили, і от самі бачите, що вже от сьогодні у нас проходить гарна випічка нашого хліба. Ми плануємо хліб в першу чергу подавати на наші дитячі садочки і на школи. На наші торгові точки. На перспективу, якщо в нас буде користуватися попитом, будемо подавати на всі ближайші села. І, я думаю, і обласний центр теж відкриємо свій ларьок.
Нині у пекарні працюють 5 людей. Щодня тут вироблятимуть до 6 сотень буханців хліба і булочок. Громада буде отримувати свій хліб, свіжий, гарячий, щоденно. Трошки нижча собівартість буде, бо вже на транспортні такі далекі затрати, що не треба возити з Хмельницька чи з Волочиська хліб. Створена у серпні 2015-го, нині Наркевицька громада об'єднує 16 сіл, в яких мешкають майже 7 тисяч людей. Жителька Юхимовець Любов Кисіль каже, купуватиме хліб, як тільки він з'явиться у продажу. Привозний хліб? Привозний. Хмельницький, до речі, хлібопекарня дуже хороша і хліб смачний хмельницький. Побачимо, який буде тут. Гарна подія для нашого села, тому що от пустує таке велике здання цієї школи, воно розвалюється. І якби ще щось відкривали. Буханець хліба з комунальної пекарні мешканцям громади продаватимуть за 8 гривень. В області ж ціна в середньому на 2 гривні вища. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хмельницькі поліклініки за тиждень працюватимуть без талонів на прийом до лікарів, запевнив начальник місцевого управління охорони здоров'я Борис Ткач. За словами посадовця, нововведення від МОЗ має економити час для медиків та папір. Для пацієнтів же механізм не зміниться, їм, як і раніше, необхідно буде записуватися до лікарів у реєстратурі, телефоном або онлайн. Записуватись можна буде точно так само, як і записувати, через електронний запис, по телефону, вживу через реєстратуру. Звичайно, талончика не отримували, але лікар буде отримувати з реєстратури таку табличку, де буде розписано, хто на яку годину записаний, і відповідно до цієї таблички прийом буде вестись далі. 24 команди та майже півсотні учасників зібрав обласний етап конкурсу з початкового технічного моделювання. Захід відбувся у Хмельницькому на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. За 5 годин змагань діти склали теоретичний іспит, виготовили модель автівки та створили авторську аплікацію. Найсильнішою парою стали юні техніки з Нетішина Мар'ян Новік та Артем Донець. Про перебіг змагань більше у сюжеті Ольги Несміянової. 8-річна Поля Пашкевич – одна з наймолодших учасниць конкурсу. Моделюванням займається із садочка, тож у своїх силах впевнена. Ти така маленька, а вже береш участь у дорослому конкурсі. Тобі не страшно? Ні. Не страшно? Ні. Це вперше ти береш участь в конкурсі? Так. Як і Поля, вперше стала учасницею конкурсу 10-річна Тетяна Муц. Дівчинка приїхала з Дунаївців. Розповідає, у гурток моделювання її привів старший брат. Зараз він захоплюється футболом, а от Таня так і майструє паперові машинки. Моделювання дає мені змогу більше здібностей знати, допомагає розвиватися. На відміну від дівчат, уже втретє випробовують свою силу у створенні паперових моделей Дмитро Герасимовський та брати Дмитро Кирик і Роман Пеньковський. Усі троє приїхали зі Старокостянтинова. Позаминулого року Дмитро Герасимовський здобув третє місце в індивідуальному заліку. Того року ми робили машинку пожарну. А як давно ти з паперу майструєш? Я почав цим займатися з 7 років. Викладачка хлопців Леся Гордигага розповідає, нині у її гуртку займається 45 дітей. І не тільки майструванням. Ми вивчаємо технічні об'єкти, водимо на виставки в автомайстерні, показуємо, у нас в Старокостянтинові є аеродром. То ми часто заохочуємо кращих вихованців тих, що вони можуть попасти на екскурсію і подивитися на справжній літак. Дехто з гуртківців не полишає моделювання і в дорослому житті. Вони обрали професію і механіків, і слюсарів, і дуже багато в авіаційний вуз поступили з нашої станції юних техніків. Ще один учасник конкурсу – минулорічний призер всеукраїнських змагань Артем Донець із Нетішина. Уже цього року хлопець увійшов до складу журі і в своєму рідному місті оцінював родинні змагання з моделювання. Каже, брати участь у конкурсі самому страшніше. Тож, коли ти оцінюєш, ти ж це не робиш, якщо ти робиш, то ти думаєш, як це треба буде найкраще, щоб воно було, а якщо щось неправильно, то зразу бали знімають. Але так само оцінюєш, знімаєш бали і додаєш щось такого. За останніх 7 років команди юних техніків краю здобули на всеукраїнських змаганнях 2 перших і 1 третє місце. Цьогоріч Хмельниччину на них представлятимуть Мар'ян Новік і знову Артем Донець із Нетішина. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Ви дивитеся «Подільську панораму» і далі анонс її другої частини. Довга дорога в Дубове. Хмельничани скаржаться на неналежну роботу громадського транспорту. Божевільна ніч на сцені. У театрі Старицького готують прем'єрний показ комедії англійського драматурга Рея Куні. Змагання на борцівському килимі. Відбувся відкритий чемпіонат області з вільної боротьби. Працівника одного із військкоматів області взяли під варту на 10 днів.
Таке рішення ухвалив Славутський міськрайонний суд. Нагадаю, посадовця затримали за підозрою в отриманні неправомірної вигоди. Як повідомив перший заступник керівника Шепетівської місцевої прокуратури Олександр Базан, при обшуку офіцера виявили 8 тисяч гривень. Цю суму, за словами Олександра Базана, посадовець вимагав за відтермінування призову. Якщо провину працівника військкомату доведуть, він може сісти за грати на строк від 5 до 10 років. Також його можуть позбавити права обіймати певні посади та конфіскувати майно. Великогабаритний громадський транспорт не буде курсувати мікрорайоном Дубове обласного центру, бо він не рентабельний. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Після оновлення транспортної мережі наприкінці минулого року замість 6 тридцяток курсувало 16 машин. Зараз їх кількість зменшилася. Чому? Дізнавалася Дарина Денисенко. 13 автомобілів та один великогабаритний автобус щодня виходять на маршрут номер 30. Він сполучає два віддалених мікрорайони Хмельницького – Дубове та Озерну. Круг 30 кілометрів. Тривалість рейсу одного з одної сторони в іншу 58 хвилин. Кількість зупинок 30. Хмельничанка Надія тридцяткою користується щодня. Жінка запевняє, зранку та ввечері транспорт ходить рідко. До того ж, маршрутівка завжди заповнена. А іншого сполучення Дубівського дачного масиву з центром міста, окрім тридцятки, немає. Останнім часом вони дуже погано стали їздити. Практично зранку неможливо добратися. Оце субота, неділя, першого не було. Покращувати комфорт перевезення пасажирів у міській раді взялися шляхом збільшення кількості великогабаритного транспорту. Підприємство «Хмельницьке таксі», яке обслуговує цей маршрут, додало 6 великих тридцяток. Це була одна із умов конкурсу для перевізників. Але великогабаритний транспорт на 30-му маршруті не окупився. Не могли заправитись, не заробляли на заправку, ми із коштів підприємства заправляли автомобілі. Факт збитковості великогабаритної тридцятки підтвердив і заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На жаль, ті автобуси, які ходили, які їздили, вони не набирали навіть половини від тої необхідної кількості пасажирів, щоб маршрут вийшов хоча б в нуль. Звичайно, що ми будемо далі вимагати від перевізника, щоб вони збільшили кількість транспортних засобів. На сьогоднішній день питання по 30-му маршруту ми вважаємо, що воно закрите. Перед формуванням транспортної мережі антимонопольники рекомендували міській раді дослідити пасажиропотік на маршрутах і вже після цього визначити кількість транспорту, який має курсувати. Одне з найважливіших питань, яке ми ставили ще 3 роки тому, було якраз питання обстеження пасажиропотоку. В чому зараз виникла проблема? Тому що без обстеження реального пасажиропотоку дуже складно зрозуміти, яка маршрутна мережа все ж таки повинна бути. За словами виконуючого обов'язки начальника міського управління транспорту Сергія Шепурева, забравши великогабаритні автобуси, перевізник умов конкурсу не порушив, бо повністю забезпечив потребу в транспорті на 30-му маршруті. Це тимчасове перезупинення роботи великогабаритних автобусів саме на цей період. І прийнято рішення залишити один. По суті, сам перевізник, він виконує умови договору за рахунок того фактора, що він повністю закриває автобусний маршрут, кількістю транспортних засобів, які прописані умовами договору, єдине, що середньогабаритними автобусами. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Володимир Паламар. Новини, Поділля-Центр. До інших тем. «Божевільна ніч» або «Номер 13» – це назва нової комедії, яку напередодні Міжнародного дня театру покажуть у Хмельницькому. Постановку п'єси англійського драматурга Рея Куні готує обласний муздрамтеатр імені Старицького. Прем'єрні покази заплановані на 25-28 березня, а репетицію бачила моя колега Тетяна Ворожцова. На сцені обласного муздрамтеатру репетиція «Божевільної ночі» – це комедія англійського драматурга Рея Куні, яку наприкінці березня вперше покажуть у Хмельницькому. До речі, чому ви не одягли пенюар? Події у п'єсі «Божевільна ніч» або «Номер 13» розвиваються динамічно, вони смішні і актуальні, розповідає режисер-постановник Дмитро Мельничук. До Хмельницького муздрамтеатру його запросили з Волині. Тут місто потребує теж хорошої комедії, тим паче матеріал дуже класний, відомий в усьому світі. Звісно, я вкладаю, можливо, в текст, даний автором, вже якісь свої власні думки. Що саме? Подивитись, зрозумієте. Що стосується музики, це буде хороший свінг, трошки ска, такий сучасний стиль. Це буде дуже драйвово, сучасно і дуже смачно.
Актори Ігор Сторожук та Степан Бортнічук у цій драмі зіграють ролі англійських повсадовців. Усі секрети не розкривають, але обіцяють, що божевільна ніч глядачам сподобається. Я депутат, і депутати вони наші, от їхні, вони мені здається, у них щось поєднує однакове. Тобто бажання взяти від життя все, що маєш. Все, що маєш. А перекинути всі-всі проблеми на свого помічника. Там я не герой, коханець, не все. Я просто самочечий, який хоче отримати задоволення від своєї посади, від всього. І як розрулюється, тому вистава прекрасно буде сприйматися, мені здається, тому що дія, менше болтовні. А дія. Мені дісталася роль Джорджа. Джордж – це є помічник секретаря, прем'єра-міністра, чесний, сором'язливий. Але оскільки вся подія відбувається в готелі, ви можете уявити, що там робив помічник прем'єр-міністра, що робив, а мені, як моєму персонажу, треба все це розплутувати. На сцені глядачі побачать приховані за масками душі героїв, розповідає режисер Дмитро Мельничук. І те, як характери персонажів по-іншому розкриваються в екстремальних ситуаціях. В цій виставі тут дійсно ми якби так побавилися з характерами. Тобто люди, які вдають в житті одне, насправді в екстремальній ситуації виявляються зовсім інше. Прем'єру вистави «Божевільна ніч» або номер 13 хмельничани зможуть побачити напередодні Дня театру 25 і 28 березня. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр. Юнаки і дівчата 2004-2006 років народження змагалися на відкритому чемпіонаті області з вільної боротьби. Крім учасників з районів і міст Хмельниччини, прибули борці з 4 спортивних шкіл Чернівецької області. Це, на думку головного судді змагань Юрія Дячка, посилило здорову конкуренцію поміж учасниками. Світлана Поробок продовжить. Сергій Багрій – спортсмен Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді, на 2 роки молодший від учасників змагань. Проте і сам хлопець, і його тренер Микола Мельчук вирішили, 10-річний спортсмен має спробувати себе на борцівському килимі. Сутичка Сергія була однією з перших на чемпіонаті. Я би хотів виграти всі сутичці. Першу сутичку Сергій програв, але, каже, не засмутився, бо в нього є ще 2 роки, щоб надолужити втрачене. До участі ж запрошувалися юнаки і дівчата 2004-2006 років народження, серед яких, каже головний суддя чемпіонату Юрій Дячок, є талановиті і вже титуловані спортсмени, призери і чемпіони України, кандидати в майстри спорту з вільної боротьби. Чемпіон України кам'янчанин Вадим Руденюк у свої 13 років удостоївся звання кандидата в майстри спорту України. Вихованець тренера Валентина Негоди свою сутичку виграв чисто технічно і видовищно. Юнак зізнався, приїхав на обласні змагання за ще однією нагородою, бо колекціонує свої медалі. Хотілося б виграти ще одну медаль. Серйозних суперників на обласних змаганнях, каже чемпіон України, у нього немає. І Вадим не сумнівається, виступить гідно і на черговому чемпіонаті в травні в Миколаєві. А ця перемога для юнака принципова. Треба ще одну Україну виграти, щоб на Європу поїхати. Олександра Тарадай з Хмельницького – срібна призерка чемпіонату України. Для неї обласні змагання – як ще одне тренування, каже борчиня. Це не чемпіонат України і не міжнародний турнір. Але все одно це є як сутичка, це є як навчальна сутичка. І Олександр Гуменюк із Хмельницького не приховує. Змагання регіонального рівня сприймає як етап підготовки до національних першостей. У минулому році дівчина була бронзовою призеркою чемпіонату України серед одноліток. Свою сутичку на обласних змаганнях дівчина завершила перемогою на туше за 30 секунд. Усі сьогоднішні суперниці, каже спортсменка, її остерігаються і не дарма. Бояться і... Маю дуже великий опит в цьому. За підсумками обласних змагань, тренери формуватимуть склад збірної області для участі в національному чемпіонаті. Хоча минулорічні призери й переможці всеукраїнських першостей і так уже в команді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр. Юніори Хмельницького Поділля програли вінницьким подолянам у виїзному матчі спарингу. Зустріч завершилася з рахунком 2-3. 2 гола в ворота хмельничанам забили в першому таймі, після чого команди зрівняли рахунок. У підсумку вінничани реалізували одну з контратак і перемогли в спарингу. Це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.